Доброго дня. Леонід Ємець, фракція «Народний фронт». От, щоб було зрозуміло, як працювала і працює, на жаль, сьогодні система декларування. Вона створена для того, щоб чиновник, суддя, депутат мав можливість, маючи офіційну заробітну плату 2-3, максимум 5 тисяч гривень, користуватись яхтами, користуватись вілами, отримувати шалені гроші і потім ховати від їх від українського суспільства. Даним законопроектом ми наносимо дуже серйозний удар по цій системі. Ми відкриваємо всіх цих хабарників, відкриваємо корупціонерів, даємо можливість вивести їх на чисту воду. І звертаюсь до українського народу, хай зверне увагу на тих депутатів, які сьогодні не будуть голосувати за цей законопроект, бо саме в них є доходи, які вони хочуть приховати від українського суспільства. Саме вони стоять на тому, щоб правила і система корупції залишались в тому вигляді, в якому вона була створена ще за часів Януковича.